У Роденському тривають роботи з благоустрою. За підтримки Покровської міської ради та Сергія Федорова, тут покращують стан прибудинкових територій. Реагують на прохання місцевих жителів. Так, жителі вулиці Маяковського дуже хвилювалися щодо свого будинку, адже поряд із ним росте велика тополя, яка своїм гіллям може легко пошкодити споруду. Оно в метрі від дому, корні піднімають фундамент, прямо під дом йде це. Скільки лісів, ветки б'ють шифер, не встигаємо шифер міняти. Ми років 10 бились за це дерево, щоб нам його спилили. Обратились к Сергію Володимировичу Федорову з нашою проблемою за це дерево. За кілька днів після звернення біля будинку вже працювала техніка. І за лічені години небезпечне дерево було ліквідоване. Мы очень благодарны Сергею Владимировичу и надеемся, что он и впредь нам будет помогать во всем. Зміни на краще відбулися і на подвір'ї будинку номер 4А по вулиці Пушкіна. Сюди за зверненнями жителів привезли елементи дитячого майданчика. Нова гірка, гойдалки та турніки неабияк порадували перш за все малечу. В нашому дворі грає дуже багато дітей. Ми раді, що нам привезли такі замечательні качелі. І тепер я думаю, що ми чаще будемо проводити з друзями літні вечора. Такі замечательні качелі, я буду приходити часто і на них кататися. К нам во двор дуже багато приходять дітей, маленьких, больших. І тепер вони будуть чаще, ще чаще приходити сюди і веселитися, кататися на нових качелях. Нам во дворі не вистачало таких атракціонів, і тепер всі дітей будут в восторге. Конечно, дорогостоящее это оборудование, детская площадка. Вот. И хочется поблагодарить Покровский горсовет за то, что нам помогли. Мы бы сами так не приобрели ее. Хочется отметить и Сергея Владимировича, и Руслана Валерьевича. Огромное спасибо. Дети очень рады. Мечта сбылась. И в заявке тоже была написана детская площадка. Ну, и выполняются все заявки, которые мы писали. Мы давно просили детскую площадку. Нам привезли горку для детей, качели. Пообещали еще спортивные там элементы привезти. Большое спасибо Требушкину и всей его команде, что помогают нам, выделяют нам и материалы для ремонта дома, и что не попустишь, отказа нету. Поліпшити благоустрій прибудинкових територій допоможуть і нові урни, що також надійшли у двори Роденського. Сьогодні нам підвезли по заявкам урни. Мы очень довольны, хоть и будет немножко какое-то упорядочение по мусору. Урна должна быть хотя бы как минимум возле каждого подъезда. Безусловно, дисциплинирует и людей, и детей. Это, если есть куда бросить, все это дело организовано, дети, конечно, не будут кидать все под ноги. Аби заохотити підростаюче покоління до спорту та відірвати малечу від комп'ютерів і телевізорів, нові елементи спортивного майданчику отримали і мешканці будинку 18 по вулиці Пушкіна. Тепер діти зможуть у власному подвір'ї покращувати свою фізичну форму, цікаво та скоростю проводити теплі літні дні, яких ще в цьому році буде чимало. Сьогодні нам привезли дитячий спортивний комплекс для дальнейшого фізичного розвитку дітей. На днях собираемся его установить. За два года после того, как мы вступили в УСМД, значит, покровские власти нам очень помогают. И в прошлом году мы заменили систему отопления. В этом году полностью поменяли в подвальном помещении систему водоснабжения, канализационную систему. Все это стало возможным благодаря помощи Покровского городского совета. Варто звернути увагу і на те, що все спортивне обладнання та елементи дитячих майданчиків Покровська міська рада закуповує тільки у перевірених фірм, що вже давно зарекомендували себе з найкращого боку. Сьогодні житлово-комунальний відділ Покровської міської ради продовжує надавати елементи дитячих та спортивних майданчиків для активного дозвілля наших дітей у рамках програми загального благоустрою міста Роденське. Завдяки депутатам Покровської міської ради, завдяки Покровському міському голові Требушкіну Руслану Валерійовичу, завдяки активним громадянам та головам ОСББ, наші діти будуть мати можливість гратися на якісних майданчиках у власному подвір'ї. Отже, літо – це час не тільки для відпочинку, але й для плідної співпраці на благо людей. Розуміючи це, Покровська міська рада намагається якомога більше зробити за літній період, щоб двори міста Роденського до свят отримали новий привабливий вигляд та стали зручними і комфортними.